Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання військового часу, призов пенсіонерів, повістки на роботі та виїзд за кордон за гроші. Нагадую, наш стрім можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Долучайтесь до перегляду та обговорення. В гостях нашої студії сьогодні фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Вітаю вас. Вітаю, Тетяна. Дякую, що запросили. Давайте по черзі з призову пенсіонерів почнемо. Що там змінилось? Змінили призовний вік, чи це законопроєкт, який, для чого він введений? Це законопроєкт ще. Він ще дуже-дуже свіжий, молодий, і поки що нічого не збирається змінювати. По преамбулі і по опису мети законопроєкту там вказується, що він створений, запропонований для обговорення, для того, щоб, скажімо так, легалізувати знаходження вже пенсіонерів, ну, тобто, які перетнули призовний вік у 60 років, а тих, хто зараз перебуває в армії, наприклад, на добровольчих формуваннях, тобто для того, щоб дати їм можливість офіційно легалізуватися і отримувати зарплатню, а в майбутньому ще, ну, і державні пільги, такі як учасник бойових дій тощо. Додатково це створювалось для того, щоб дати пенсіонерам, які хочуть служити, можливість офіційно служити, тобто там вказується, що лише за умови власного бажання, придатності до військової служби і наявності досвіду військової служби, такі люди мають право служити у лавах ЗСУ. Тобто, по факту, прийняття цього законопроекту в цілому в майбутньому, якщо це трапиться, по факту не вплине на можливість мобілізувати примусово чоловіків старших за 60 років, а також за 65, ну, це вже про вік граничний на перебування на військовій службі. Тобто для звичайних людей це 60 років, для офіцерів, ну, вищого військового керівництва 65. Вони хочуть здвинути 65 і 70 тоді відповідно. Тобто лише за власним бажанням. Лише за власним бажанням, принаймні це зараз так. Але як буде далі, ну хто його знає. Внести правки в закон можна на будь-якій стадії його обговорення. І після прийняття в цілому також можна внести. Це лише питання часу і бажання. Ну, обговорення ще триває. Як, на вашу думку, яка ймовірність того, що цей законопроєкт вступить в силу? І чи є це нормою, можна сказати? На мою думку, шанс того, що цей законопроект буде реально прийнятий, не дуже велика, тому що його значення в цілому для системи державного функціонування наразі не дуже високе. Тобто він не дає ніяких таких ось додаткових повноважень і пільг. Тобто ми маємо справу з добровольним волевиявленням. Тобто якщо людина хоче служити, вона служить. Це не дає державі ніяких додаткових таких важелів державного впливу. І його не будуть розглядати як першочергове. Тобто він може лежати в Верховній Раді, ну, скільки завгодно. Чи правильно я зрозуміла, що це не буде навіть певним порушенням прав людини, так? Це не буде порушенням прав людини, це буде, можливо, трохи навіть розширенням, ну, з юридичної точки зору кажучи. Тобто людина, яка має якесь бажання, але не може його втілити з тих чи інших законодавчих причин, це обмеження її прав, а це буде по факту юридичним розширенням. Ну, інша сторона – це моральна. Зрозуміло, дякую. Переходимо до іншої частини – повістки на роботі. Представник одного з ТЦК заявив, що тепер повістки можуть вручати і на місці роботи. Цитую. Керівники підприємств та установ зобов'язані вести облік військовозобов'язаних, а ТЦК, у свою чергу, видали розпорядження сповіщати про своїх військовозобов'язаних працівників. Іншими словами, вони уповноважені вручати повістки підлеглим. Для зручності можуть навіть надати транспорт, щоб люди організовано та оперативно могли пройти військово-лікарську комісію. Якщо керівники не виконуватимуть ці розпорядження, вони будуть оштрафовані. Ну і далі розписано прям штрафи від 200 до 5 тисяч гривень за перше, друге, третє порушення. Чи законно це, чи є подібні факти? Так, є постанова Кабінету міністрів від 2002 року, точно не гадаю дату, а вона регулює правила обліку призовників. І там є пункт 56, в якому чітко вказано, що повістка вручається після видання відповідного розпорядження керівником РТЦК або ОТЦК, ну, в залежності від підлеглості до району. І цю повістку можуть вручати керівники або посадові особи певних установ, організацій будь-якої форми власності, тобто приватна або державна. А також зазначено, що це можуть, ну, робити, звісно, працівники районних територіальних центрів комплектування. Тобто на роботі повістки вручають ще, ну, з давніх-давен. Тобто як існує ця постанова, зміна це не нова.
А питання лише в тому, як районні територіальні центри використовують цю функцію, яка їм надана законодавством. А щодо обліку, облік ведеться військовозобов'язаних завжди. Це прямо передбачено порядком ведення кадрового обліку працівників. Тобто для того, щоб влаштуватися на офіційну роботу, у чоловіка або військовозобов'язаної жінки повинні завжди бути актуальні документи їх військового обліку. І прийняття на роботу людини без актуальних документів військового обліку, призовного посвідчення або військового квитка є порушенням трудового законодавства. А от що стосується штрафів, які вказані, це дійсно так? Керівника можуть оштрафувати за те, що він не вручив повістку своєму підлеглому? Так, є стаття адміністративного кодексу КУПАПа про порушення правил військового обліку. Тобто, якщо РТЦК надсилає на офіційну адресу для листування підприємства повістку з відповідним розпорядженням, а керівник, ну або уповноважена особа цього підприємства повинні вручити цю повістку. А її штрафують керівника, тому що він, як відповідальна особа цього підприємства, вона несе за нього відповідальність. Можуть або оштрафувати керівника, або засновника підприємства. Ну, це в залежності від вже організаційно-правової форми. Але оштрафувати можуть, так, є така стаття. Розуміла, дякую. Ну і про виїзд за кордон за гроші сколихнув так суспільство ця новина, хоча наголошується, що це старий законопроєкт. В Україні хочуть дозволити всім чоловікам виїжджати за кордон, але за однієї умови – хочеш поїхати – плати. При виїзді за кордон чоловіки мають відкрити рахунок з мінімальним внеском 12 945 гривень та поповнювати його кожного місяця під час перебування за кордоном з наданням банку дозволу перераховувати ці внески на спецрахунок Збройних сил України. Зазначається, що це вже старий законопроєкт, але нардепи кажуть, що його мають розглянути найближчим часом. Чи дійсно існував такий законопроєкт і яка ймовірність того, що це набуде сили? Законопроєкт дійсно існує, він лежить в Верховній Раді, якщо я не помиляюсь, приблизно з вересня 2022 року. Тобто він там наданий на ознайомлення, ну якщо дивитися тайм... проміжки часу, а він зараз висить в стадії надан для ознайомлення, тобто надані висновки комітетів різних, зокрема, вони не дуже втішні для цього, для ініціаторів цього законопроекту. З юридичної точки зору це такий маячня, якщо я можу так сказати, бо вона дійсно написана дуже погано. Там дві сторінки тексту внесення змін до основного закону про виїзд за кордон, тобто у нас як? Про виїзд за кордон. Є закон про виїзд за кордон, а є постанова Кабміна, яка регулює взагалі це перетинання кордону, тому що кордон контролює Державна прикордонна служба, яка в безпосередньому підпорядкуванні у Кабміна знаходиться. Тобто Кабінету міністрів далі повноваження делегували на регулювання порядку пропуску і впуску. Але, знову ж таки, цей законопроєкт, він дуже погано написаний. Там, зокрема, про за гроші виїжджати, це вже постає питання. Тобто виїхати за гроші, тим паче за таку маленьку суму, 12 тисяч з обов'язком поповнювати. Перше питання, як зобов'язати людину, яка перетнула кордон і вже не знаходиться під юрисдикцією України, під її владою, зобов'язати платити ці гроші. Ну, перетнув кордон і все, тобі нічого не можуть зробити. А тим паче ми бачимо, як, наприклад, обстоять справи з депортацією ухилянтів, тобто екстрадицією, вона не проводиться взагалі. Тобто кожна держава, майже кожна, відмовила Україні в екстрадиції громадян, яких вже якось притягнуто до кримінальної відповідальності за порушення права мобілізації. Тобто це перша умова. Там була ще умова про надання дозволу від керівника районного, ну, РТЦК, на якому стоїть. Зокрема, вона працює зараз. Ну, в деяких випадках, наприклад, з навчанням, коли ми кажемо про навчання, а згідно порядку Кабміна, пропуск на навчання за кордон, воно не дозволено. Проте є така судова практика, що якщо особі надано дозвіл на перетинання кордону, вона може перетнути кордон. Чим це обумовлено? Указом президента України про введення воєнного стану є додаткові умови. Тобто, коли на території країни вводиться воєнний стан, вертикаль влади вона трохи змінюється. Тобто, інші одні державні органи втрачують свої владні повноваження, інші набувають більше. Також було і з ТЦК. Тобто, під час воєнного стану законодавчі владні повноваження органів військового блоку, вони розширені. Тобто можна сказати, що дозвіл РТЦК для людини на виїзд за кордон має трохи більший вплив законодавчий, аніж заборона Кабміна на пряме перетинання. Тобто це є таке судове рішення, я з ним ознайомлювався, воно так і дійсно працює. Тобто це не буде вже як такої новели, це буде законодавче закріплення. Але, знову ж таки, повертаючись до змісту закону,
він вносить взагалі зайві корективи з тієї точки зору, що вони по змісту закону цього недоречні. Перелік документів, підстав для перетинання кордону прописані в постанові Кабміна. В законі чітко написано, що повноваження на перетинання кордону, визначення правил, делеговані Кабінету міністрів. І при цьому в закон пропонують внести інші зміни. Тобто порушується вже якась нормальна законотворча практика. Тобто це виходить вже якась каша. Щось є, щось нема, і воно викликає набагато більше колізій, ну і тим паче зміни ці, вони недоречні. Ну, навіть якщо дивитись на ці суми, так, то не кожен громадянин, так, українець, спроможний їх сплачувати, якщо навіть це набуде чинності якимось чином. Чи не може це бути новою, можливо, корупційною схемою? Це і буде, і це абсолютно буде вона, тому що, ну, я вам скажу, що перетинання кордону зараз, ну, ми бачили по скандалам, що оформлювали перетинання кордону за 10-15 тисяч доларів. І то це не завжди спрацьовувало. А зараз пропонують за 12 тисяч гривень це зробити. Це просто неспівставні суми, і ми розуміємо, що буде, якщо людина дійсно так зробить. При цьому в законі навіть не пропонуються якісь кількісні обмеження на таку акцію. Ну, тобто, І цитую, да, внески, дозвіл перерахувати ці внески на спецрахунок ЗСУ, як це буде моніторитись? Це хочуть проводити через банк. Так. Але знову ж таки, надати цей дозвіл, сплачувати. А як зобов'язати людину сплачувати? Ось вона виїхала там, я не знаю, во Францію. Як Україна може зобов'язати, подати запит до Франції? Ну, Франція скаже, ну, немає людини такої. Ну, тобто, ми розуміємо, що це не спрацьовує в реальності. На папері воно може так, дійсно, якось воно там вимальовується, але в реальності воно працювати аж ніяк не буде. Дякую. У нас присутні представники засобів масової інформації. Будь ласка, представтеся, ваше запитання до спікера. Доброго дня, наше місто. Підкажіть, електронні повістки. Много чуток про них, але ж можуть вони вступити в дію. Електронні повістки. Це доволі цікаве питання. Воно постає вже починаючи з початку війни, тобто з весни. Питання про електронні повістки стоїть на порядку денному, скажімо так, в країні. Що можна сказати з цього приводу? У нас є, звісно, законодавство про електронні документи, тобто як їх доставляти, як переправляти, який їх вигляд, яка їх юридична сила, але електронна повістка – це документ, повістка сама по собі як документ, вона прописана, вона, її форма затверджена. Є затверджений порядок постанови Кабінету міністрів, якою я раніше згадував. Там прописано, що людина, коли їй вручається повістка, повинна проставити на ній свій підпис, вона з нею ознайомлена. Це графа для підпису людини, призовника, є в самій повістці. Тобто наявність такого оформлення вже передбачає, що повинен бути підпис людини. У нас в Україні зараз єдиним по факту електронним сервісом доставки документів для людей, звичайних громадян, є Дія. Міністерство цифрової трансформації колись зазначало, що воно не буде вводити в дію подібні зміни. Тому що по факту Дія – це додаток, який створений профільним міністерством, і він просто на договірних основах підключений до інших реєстрів. Тобто, як відображається ваш паспорт, ваше виконавче провадження, умовно, команда програмістів Мінцифри зробила програму, керівництво Мінцифри пішло і домовили з усіма реєстрами, і згідно законодавству, там, постанови Кабінету міністрів легалізувала свій додаток. Проте це залишається, як це називається, дискреційне повноваження. Тобто це їх додаток, він врегульований, і вони поки що, звісно, мають виключне право його регламентації, його дії. Вони вирішують, що туди додавати, а що забирати. Так і з електронними повістками. Тобто єдиний офіційний спосіб доставити повістку електронну є Дія. А в інших випадках це неможливо. Чому це неможливо? Тому що у нас немає жодного реєстру, в який би вносились офіційні дані, електронні дані, засоби електронного зв'язку з людиною. Тобто неможливо це перевірити. У нас офіційно вноситься лише адреса для поштової кореспонденції. Це у нас реєстр територіальної громади, прописка, інакше кажучи. Там повістку доставляють. Але електронна повістка у нас тільки через Дію, а Дія свій дозвіл не надала. Тож, по факту, це питання стоїть. Як його будуть вирішувати, будемо дивитись далі. Дякую.
Ще є запитання? Ще, будь ласка, законопроект по призиву нардепів. Можливо, це в Україні таке? Це можливо. Можливо, все, я вам скажу. Але законопроект про призив нардепів. Нардепи затверджують законопроекти. Тобто ми вже розуміємо, що тут політичне питання, звісно. А в законі про мобілізацію, звісно, є зазначено, що призив, що національні депутати України є недоторканими в плані мобілізації, тобто у них є відстрочка. Тут ще постає питання про функціонування держави в цілому. У нас Республіка Україна, у нас демократія, у нас люди, зокрема нардепи, обираються шляхом виборів. Для того, щоб провести вибори, треба, звісно, їх профінансувати, їх організувати. Тим паче, що під час воєнного стану вибори як такі заборонені. А це викликає суцільну небезпеку. Не буде функціонувати парламент. Якщо не функціонує парламент, не функціонує держава. Тож, це таке достатньо риторичне питання. Це, звісно, неправильний підхід до державного функціонування. Я розумію, що з політичної точки зору, народні обранці людям не подобаються. Проте є не тільки політична, а ще й наукова і доктринальна точка зору на речі. І нефункціонування парламенту – це нефункціонування держави в цілому. Дякую. Є ще запитання? Дякую вам, Павло. Скажіть, будь ласка, от за вашими спостереженнями під час воєнного стану, як часто вносяться такі законодавчі зміни, які мають важелі впливу на військовозобов'язаних, на там вручення, принципи вручення повісток і лякачки такі, можемо сказати, для людей? Я вам скажу, що реально не дуже часто. А вручення повісток у нас взагалі проводиться через Кабінет міністрів. Це їх постанова, вони можуть внести зміни в будь-який момент. Проте вони не робляться. Як такі. Тобто у нас залишаються звичайні положення, які були і до війни. Повістку можуть вручити де завгодно, як завгодно. Головне, щоб був дотриманий порядок. Повістка вручена на руки людині або її законному представнику. І на ній проставлений підпис. Для того, щоб людина могла нести вже юридичну відповідальність. У нас є адміністративна і кримінальна відповідальність. Людина не може нести відповідальність за те, з чим вона не ознайомлена, по факту. Це відсутність складу правопорушення. Більшість, я гадаю, це для залякування, але, знову ж таки, зміни можуть вноситися в будь-який момент, якщо це буде необхідно. Зараз ми бачимо, що зміни, як такі, ні в які закони не вносяться. Коментувати причини, звісно, немає сенсу, це вже особиста точка зору, політична, а не юридична. Але поки що ми маємо, що маємо. Тож, дякую. Змін, як таких, поки не буває. Зрозуміло, дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про актуальні питання військового часу, призов пенсіонерів, повістки на роботі та виїзд за кордон за гроші. В гостях нашої студії був фахівець Дніпровського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Павло Довгопол. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.